Ми маємо перелік закладів і в місті Хмельницькому, і в нашій громаді, які, коли в попередніх століттях будувалися, не мають жодного ні підвального, ні цокольного приміщення, немає можливості забезпечити укриття для дітей. Попередньо інструктажі будуть проводитися і навчальні евакуації, навіть здійснювати це будуть не тоді, коли є повітряна тривога, а попередньо, для того, щоб такий пропрацювати механізм дій і дорослих, і дітей в разі повітряної тривоги. В тих укриттях, де немає, не проходять теплові труби, ми попередньо промоніторили і буде здійснюватися закупівля таких певних якби обігрівачів або УФО таких певних установок, аби ми могли забезпечити перебування комфортне і тепле, і безпечне нашим дітям з початку осінньо-зимового періоду. Вітаю, я Олена Коновалова, Суспільне, Хмельницький. 1 вересня – початок нового навчального року. У Хмельницькому освітяни планують розпочати його в режимі офлайн. За умови, якщо укриття у школах та дитячих садочках відповідатиме нормам безпеки. Чи безпечно буде дітям навчатися за партою та чи всі школи та дитячі садочки відкриють двері 1 вересня? Про це ми і поговоримо з виконуючою обов'язки директорки Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольгою Кшановською. Пані Ольго, наразі ми перебуваємо в укритті одного з дошкільних навчальних закладів Хмельницького. На ваш погляд, ідеально воно? І яким воно має бути ідеальне укриття, на ваш погляд? Тут немає мого погляду, є певні рекомендації ДСНС, є норми ДБНу. Звичайно, це укриття, в якому ми знаходимося, не є повноцінним бомбосховищем або протирадіаційним укриттям, але це є найпростіше укриття, яке відповідає чинному законодавству. Тут є виходи, є додаткові виходи, є норма освітлення, є норма місткості, забезпечено найпростішим це, наприклад, водичка питна технічна, тут є санвузли, які облаштовані додатково, тому що попередньо не було такої потреби. Тобто це укриття, в якому ми знаходимося, відповідає тим найпростішим рекомендаціям, які прописані в постанові Державної служби надзвичайних ситуацій. На сьогодні який відсоток навчальних закладів Хмельницькому от 100% відкриють двері 1 вересня? Наразі важко сказати відсоток, які готові відкрити, тому що зараз активно відбуваються ремонтні роботи. Зараз працює спеціальна комісія, в яку входять представники ДСНС, Держпродслужби, Національна поліція, Державна служба якості, цивільний захист і працівники департаменту, які моніторять, здійснюють перевірку найпростіших укриттів підвальних приміщень, які ми намагалися підготувати, але є деякі заклади, які ще активно готуються, тому що була така ситуація, що казначейські рахунки не фінансувалися і була така трішки якби зупинка в ремонтних роботах. Зараз це все активно відбувається і ми вже таку ситуацію, щоб сказати точно, чи відкривається заклад в очному форматі з 1 вересня, чи не відкривається, будемо бачити не раніше 20 серпня, тому що здійснюються перевірки і поки що на сьогодні рано щось казати, тому що тільки активно готуються. А є такі навчальні заклади, які ви знаєте, що точно не відкриють двері? Що немає укриттів і зовсім це так, погано. Ми маємо перелік закладів і в місті Хмельницькому, і в нашій громаді, які, коли в попередніх століттях будувалися, не мають жодного ні підвального, ні цокольного приміщення, немає можливості забезпечити укриття для дітей. В деяких закладах ми розглядаємо варіант укриття поблизу, так як по нормах ДСНС прописано до 500 метрів. Тут розглядаються такі варіанти, а є такі дійсно в нас заклади, які, на превеликий жаль, не мають цієї норми, і ми розуміємо, що вони зможуть працювати з 1 вересня лише в дистанційному форматі, в умовах воєнного стану. Давайте уявимо саме той момент, коли у навчальному закладі лунає повітряна тривога. Наприклад, у школі декілька сотень учнів одразу перебуває в навчальному закладі. І дітям за лічені хвилини разом з педагогами потрібно зібрати всі речі, одягнути теплий одяг і спуститися в укриття. Тим паче, якщо це укриття буде не в самому навчальному закладі, а десь поруч. Чи, я не знаю, там не загубиться якась дитина, чи як цей процес буде відбуватися, щоб все відбувалося зладжено?
Ну, попередньо, звичайно, ми будемо проводити навчання для працівників, тому що якщо ми будемо знати, що точно наш заклад готовий працювати в очному форматі, адміністрація буде проводити навчання для працівників, тобто, щоб вони розуміли, які їхні алгоритм дії. Плануємо проводити такі навчання з представниками ДСНС. Попередньо наші і керівники, і працівники закладів знають, як проводити евакуацію дітей, але раніше ми вчилися здійснювати евакуацію за межі закладу. Зараз в умовах реалій сьогодення наша евакуація має здійснитися в укриття. Тобто це трішечки інша процедура. І так як ми з 24 лютого перейшли на дистанційний формат навчання, зрозуміло, що таких навчань у нас не було практичних ні серед дітей, ні серед дорослих. Відповідно, що попередньо інструктажі будуть проводитися і навчальні евакуації, навіть здійснювати це будуть не тоді, коли є повітряна тривога, а попередньо, для того, щоб такі працювати механізм дій і дорослих, і дітей в разі повітряної тривоги. Ми, коли відкривали чергові садочки, ми попередньо і батьків запрошували, щоб батьки ознайомилися з умовами, в яких будуть перебувати діти, щоб вони розуміли, як відбуватися ця буде процедура, коли відбулося оповіщення, хто за що відповідає. Тобто кожен член колективу знає свої дії, вони зафіксовані і в нормативних документах, і відповідно на практиці. Пропрацьовують, щоб кожен знав, хто за що відповідає, як буде здійснюватися ця евакуація. Зрозуміло, що дорослі відповідають за дітей, відповідно, знають списковий склад дітей наявних на той чи інший день. Тобто, якби з цим проблем немає. Єдине, що переформатуватися евакуація не за межі закладу, а в найпростіші укриття. Чи можливо буде продовжувати проводити урок в укритті? Як це буде відбуватися? Ну, тут такого однакового сценарію продовження уроків не можу озвучити, тому що кожен заклад індивідуальний в плані свого укриття. Дехто має окремі зони, де, в принципі, клас може розміститися і теоретично продовжити, наприклад, урок. Так? В деяких укриттях в нас суцільна площа, тобто ми не можемо такі сформувати зони, щоб не заважав, наприклад, один клас іншому класу. Попередньо, коли ми працювали в дистанційному форматі, ми під час повітряної тривоги, коли діти ховалися в своїх домівках, ми ущільнювали деякий матеріал, переформатовували його в асинхронний режим, а не синхронний, коли тут безпосередньо. Тобто будемо вже в процесі початку навчального року будемо дивитися. Взагалі освітяни такі от мобільні, готові швидко змінюватися. Я розумію, що те, що, наприклад, зараз я можу озвучити, можливо, воно на практиці так не буде. Міністр говорить наш про те, що бажано продовжити урок, але будемо дивитися і на поведінку дітей, і на адаптаційний період. Тому що ми розуміємо, що коли вони біля батьків, це було по одному, коли вони ховалися в укриття, коли будуть сторонні люди, в плані того, що не буде когось з батьків поряд, діти можуть по-інакшому зреагувати на цю ситуацію. Тому будемо дивитися по ходу того, як ми розпочнемо освітній процес, і будемо тоді дивитися, чи ми можемо продовжити безпосередньо в укритті, чи, можливо, ми будемо видозмінюватись, форматуватися в плані розкладу. Зараз ми перебуваємо в укритті і бачимо, що у цьому укритті є опалення. Чи у всіх укриттях є опалення, чи не позамерзають діти взимку? Більшість укриттів мають систему опалення, і в зимовий період буде тепло, тому що ми з початку повномасштабного вторгнення приймали в наших укриттях місцевих жителів в великій кількості, тому що в них не було можливості підготувати свої укриття в будинках. Вони користувалися комунальними укриттями, тут в наших закладах. Зараз кількість місцевих жителів значно зменшилася, тому що вони підготували вже свої підвальні приміщення. В тих укриттях, де немає, не проходять теплові труби, ми попередньо промоніторили, і буде здійснюватися закупівля таких певних обігрівачів або УФО таких певних установок, аби ми могли забезпечити перебування комфортне і тепле, і безпечне нашим дітям з початку осінньо-зимового періоду. Чи мають право батьки обирати спосіб навчання для своєї дитини – дистанційно чи офлайн? Чи це рішення приймає навчальний заклад, чи, можливо, класом окремо якось приймають рішення? Взагалі, якщо ми повернемося до 24 лютого, то батьки теж мали право вибирати форму навчання. Є відповідні наші чинні документи, положення, які трактують, яка категорія дітей може підпадати під ту чи під іншу форму навчання. Зараз
Поки що на сьогодні ми ніяких нововведень в плані організації освітнього процесу і вибору форми не маємо. Тобто батьки вибирають, яку форму навчання їм краще на цей час для їхніх дітей. Зрозуміло, що ми будемо підлаштовуватися під різні сценарії, тому що можемо розпочати в одному форматі, можливо, буде інша ситуація, будемо змінюватися. Адміністрація єдине вибирає в цілому, як буде діяльність закладу, на рішенням педагогічної ради вони визначають в цілому по установі. А вже індивідуально по кожній дитині, це вже батьки визначаються, чи вони хочуть, там, наприклад, індивідуальну форму навчання, чи вони хочуть очну, чи вони хочуть дистанційну. Є певні вимоги, і адміністрація буде за цими вимогами працювати. Якщо під час дистанційного навчання лунає повітряна тривога, як це буде відбуватися? Також перериватися урок і діти будуть йти до свого укриття, педагог також, і потім продовжуватися чи не перериватися? Різні у нас були варіанти, це якраз за тим сценарієм ми працювали з 24 лютого. Деякі заклади, це індивідуально вони визначали якби траєкторію свого розкладу, взагалі освітнього процесу. Деякі заклади були в плані мобільні, тобто якщо, наприклад, знову ж таки, це все залежить від тривалості повітряної тривоги. Якщо повітряна тривога півгодинки, трішечки відсувається розклад, тобто діти повертаються з укриттів в свої квартири, можуть продовжувати навчання. Якщо, наприклад, це повітряна тривога в довший час, зрозуміло, що повністю відтерміновується весь розклад і визначається вже по ходу того завершення повітряної тривоги, тобто це така дуже кропітка робота і сказати, як це воно буде саме так чи інакше, це важко, тому що кожна повітряна тривога – це індивідуальне явище. Ми не знаємо, на який це час затягнеться, в який це буде день. І тому вони видозмінюють розклад зазвичай, і деякі, наприклад, теми переносять в асинхронний формат, тобто не тоді, коли вчитель виходить на зв'язок, а дають, наприклад, завдання додаткове, дещо опрацювати, або, наприклад, там на наступний урок беруть дві теми для того, щоб основний матеріал дітям викласти, а більше дають на самостійне опрацювання. За чий рахунок проходить облаштування укриттів? За рахунок місцевих бюджетів чи, можливо, партнерські, міжнародні якісь там організації допомагають? Наприклад, на Волині польські партнери профінансували проєкт укриття. Як у нас відбувається це? В нас більша частина фінансування це йде з міського бюджету, бюджету громади. Ми виділили 12,7 мільйонів на облаштування наших укриттів, так як заклади є комунальні, засновником є Хмельницька міська рада, відповідно, ми фінансуємо. В деяких закладах були спонсори, які виявили бажання допомогти. Такі у нас теж є варіанти. Також є і громадські організації, які допомагали, наприклад, в облаштуванні там лавочок, місць для сидіння. Також велика частина і батьків долучилася, які, наприклад, допомагали фізично на самому початку, коли тільки розпочиналося повномасштабне вторгнення, навіть для того, щоб там укриватися, так як місцеві жителі допомагали вивозити певні, наприклад, там речі, або там, наприклад, були парти, як для складські такі приміщення, підвальні приміщення, звичайно, нас так виступали для збереження, тобто допомагали вивозити, також допомагали облаштувати, наприклад, так як ми бачимо в цьому укритті розмальовані стіни для того, щоб дітям не було переляку, що вони знаходяться в якійсь не такій атмосфері. Не тобто оце середовище, схоже на освітнє середовище, таке як в нас є зверху в закладі, відповідно, воно ідентичне, і дітям не буде лячно тут знаходитися. Тому, як би кажуть, спільно об'єднавшись і за рахунок міського бюджету, за рахунок допомоги і батьків, і меценатів, ми потихеньку облаштовуємо наші укриття. Які б головні поради батькам напередодні 1 вересня дали? Важко сказати, які поради. Я би побажала нашій державі миру, нашому регіону миру, і сподіваємося, що якнайшвидше ця війна закінчиться, тому що сподівалися на короткий час, бачимо, що події трішки по-іншому розвиваються. Хочу побажати витримки, виважено прийняти рішення по відношенню, в якому форматі діти будуть навчатися. Звичайно, терпіння, якщо, наприклад, це буде вибрано дистанційний формат навчання, це терпіння батькам, тому що розуміємо, що дітям трішки буде складно вчитися дистанційно. Дякую вам за бесіду. Ми обов'язково дочекаємось того часу, коли вже не буде лунати повітряної тривоги в наших містах, бо ми переможемо. Все буде Україна!